Кременчуці продовжують ремонтувати та оновлювати автошляхи міста. Сьогодні проводили поточний ремонт по заміні асфальтобетонного покриття по вулиці Пілотів. Сучасна спецтехніка дозволяє дорожникам не тільки значно пришвидшити процес асфальтування, а й покращити якість ремонту. На даному об'єкті задіяний асфальтоукладач, два катки, один на пневмоходу, один гладковальцевий, два самоскиди на базі КРАЗ. Губернатор та бригада робітників. Поточний ремонт дорожнього полотна по цій вулиці планують завершити вже за кілька тижнів. Також цього тижня працівники ШРБУ проводять ремонти на вулицях Древаля, Київській, провулку Ярославському, бульвару Автокразівському, вулиці Мазепи, Троїцькій та інших. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.